Насправді тут ніхто не ділить роботу на свою та чужу, адже всі служать одному покликанню – рятувати та лікувати людей, даруючи їм надію на здорове життя. Лікарні десь 70-80% працює – це медичні сестри. Це ті люди, які цілодобово доглядають за пацієнтами, допомагають і в догляді, в лікуванні, виконання лікарських призначень. Тож і не дивно, що з нагоди професійного свята творчі номери медичним сестрам дарували не лише колеги, але й лікарі та інтерни. А відзначали Міжнародний день із тижневим запізненням через те, що до себе, як завжди, руки не доходять. За враженнями самих медиків, такого свята вони собі ще ніколи не влаштовували. Після аматорських номерів, але виконаних із таким натхненням, гумором та від серця, вибухали щирі оплески. Медики співали пісень, грали, виконували сценки, читали вірші, класиків і власні поезії, що народилися ледь не під час хірургічної операції. Цей вірш я написала, коли була молодшою медичною сестрою, операційна медсестра. Дзвінок, звичайне чергування. Прийшла біда, нема вагання, мерщію всі на допомогу, а може, дякувати Богу, хірурга слово клич до бою, готуйтесь смерть перемогти. Була санітарочкою, потім медичною операційною сестрою, а зараз лікар-хірург-проктолог Полтавської обласної клінічної лікарні. Я люблю медицину. Люблю людей, люблю свою країну, люблю Україну. Зібралися тут представниці усіх 38 відділень Полтавської обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського. Медсестрам вручили грамоти, подяки та грошові премії. Загалом в Україні працюють майже 460 тисяч медичних сестер. З них на Полтавщині близько 13 тисяч.